Радий вітати всіх вас у самому найкращому місці у всесвіті церква Божа. Ми можемо сідати. Ви знаєте, ми живемо. Привикаємо до реалій, ті, які є на Україні. І для нас сьогодні велике благословіння, коли включають електроенергію, правда? Вчора я проснувся і обнаруживши є світло, що в нас теж частенько Василькові виключають. Вже потрібно зробити ряд справ, потрібно нагріти воду, зробити каву, залити її в термоси, щоб вона була гарячою. Я швидко це все робив. Потім е, я вирішив, що мені ще можна прийняти душ. І тільки-тільки гарно нам били в голову, і потухло світло і не стало, води, нічого не стало. Що було далі, не буду розказувати. <рив> Сьогодні я хотів би говорити про тему, я вірю, що вона дуже актуальна для кожного з нас. Називається Моя проповідь велика боротьба. Я хотів би прочитати спочатку буття 37 з 4 по 10 вірш. Буття 37 з 4 по 10 вірш ми будемо говорити про велику боротьбу, але велика боротьба вона потрібна для чогось. Ми будемо говорити на прикладі Йосифа. Давайте звернемося до Слова Божого. Його ж брати, зауваживши, що їхній батько любить Йосифа більше, ніж усіх його братів. Зненавиділи його так, що не могли з ним спокійно розмовляти. Якось приснилось Йосипові сон. Він розповів його своїм братам, після чого став для них ще більш ненависним. Послухайте цей сон, сказав їм Йосип. Що мені наснилось? Ось ми посеред поля в'яжемо снопи. Несподівано мій сніп піднявся і стоїть. Ваші снопи також. Повставали довкола мого снопа і поклонилися йому. Послухавши брати його, сказали невже ти і справді царюватимеш над нами, невже ти дійсно думаєш панувати над нами? Їхня ненависть до Йосифа ще більше зросла через його сни та слова. Приснився йому ще один сон, якого він також розповів своїм братам. Наснився мені ще один сон, оповідав він, мені вклонилося сонце місяць і одинадцять зірок. Він розповів цей сон не лише братам, а й своєму батькові, та його батько з докором сказав йому, що це за сон наснився тобі. Невже й насправді я і твоя мати разом з твоїми братами придемо й поклонимося тобі до землі? Я знаю, що ми багато чули, можливо, проповідей на тему. Або, на прикладі Йосипа, я теж говорив немало проповідей. І, можливо, деякі думки я повторюю те, що ми говорили, те, що ми чули, те, що ми слухали. Но я хотів би, щоб ми могли відкрити свої серця і почути щось нове для себе. Сьогодні ми будемо говорити про велику боротьбу. В чому вона заключається? Дорогі друзі, брати і сестри, всі, хто на цьому місці, я хотів би сьогодні всім вам нагадати, що ми, кожен із вас, я і ти, покликаний Богом до великої цілі. У кожного з нас є велике предназначення. Можливо, ми іноді забуваємо, але я хотів би, щоб ми сьогодні пригадали на прикладі Іосифа про своє предназначення, як його досягнути. Поки я живий на цій землі, поки ти живий на цій землі, головна ціль моя і твоя старатись розуміти, зрозуміти своє призначення, дане мені Богом і тобі, і старатись рухатись до нього, щоб виконати це призначення. Більшої цілі у житті у нас немає. Звичайно, Бог любить милувати нас, Бог любить благословляти нас, Бог любить зціляти нас, сьогодні ми мали молитву за зцілення, Бог любить допомагати нас, нам, Бог любить турбуватися за нас. І я вірю, що кожен із вас, навіть у цій війні, сильно відчуває Божу турботу про нас. Бог дуже сильно турбується про нас. Але все-таки у Божому серці є величезне бажання, щоб ми думали про головне. Яке ж, ж все-таки моє предназначення на цій землі? І як його виконати? Точніше, чому я живу на цій землі? Чи не надаремно я живу? Чи рухаюся я до того, що Бог предназначив зробити через мене? Чи все я роблю для того, щоб зробити велику справу? Для того, щоб зробити велику справу або виконати своє предназначення, перед кожною людиною стає ряд перепон. І сьогодні ми подивимося на цю велику боротьбу, наприклад, Йосифа, Йосифа, як нам перейти ці перепони і все-таки дійти до свого предназначення і рухатись в ньому. Коли ми читаємо Біблію, то ми бачимо, що все практично говорить про те, що ми повинні виконати своє предназначення. Наприклад, якщо ми візьмемо. Післання Апостола Іоанна, то Він, пам'ятаєте, говорить, пишу вам е, юнаки, пишу вам дітки, пишу вам батьки, пишу вам підлітки. І він говорить, ви повинні бути сильні для того, щоб переймати гріх, для того, щоб переймати ворога. Е, е, і далі Він говорить, не любіть світу, ні того, що в світі. А далі, 17-й вірш, перше післання. Іоанна, друга голова, написано такі слова. І світ проминає і пожадання його, похоть на російській мові, а хто виконує волю Божу, перебуває по віки. Послухайте, для чого нам перемагати гріх? Для чого нам перемагати диявола? Щоб щось зробити для Бога. Е, написано, ви, юнаки, приймете силу. А скажіть, будь ласка, а для чого дається людині сила? Для того, щоб щось зробити. Бог. Дає нам духовну силу для того, щоб ми могли щось зробити. Сила не ради сили. Сила не ради того, щоб ми могли просто бахвалити, що ми сильні, щоб ми щось змогли. Що ми, можливо, навіть перемагаємо лукавого чи диявола. Сила нам дана для конкретної цілі. Божого передназначення. Бог дає нам силу. Послухайте, Бог не тільки нам щось передназначив, а все дав зі своєї сторони, щоб ми могли рухатись до свого передназначення і зробити велику справу, яку Бог хоче зробити іменно через тебе. Ви знаєте, що я хочу сказати? Ми часто дивимося на служителів і думаємо: от якби в мене були такі дари, я міг би зробити щось багато для Бога. Але насправді Ти і я перед Богом унікальні. У Бога якесь особливе, велике призначення через кожного з нас для кожного з нас. Я б хотів би, щоб ми могли все-таки подивитись сьогодні на Іосифа для того, щоб, можливо, щось переглянути в своєму житті і почати рухатись з певненістю до того. До чого покликав нас Бог. І так, перше, що нам потрібно для того, щоб виграти цю велику битву, наприклад, Йосифа, і робити велику справу для Бога, це послух. Перше, що нам потрібно, це послух. Буття 37 голова, 13 вірш, написано такі слова. Через деякий час Ізраїль сказав Йосифові, хіба не в сихемі пасуть твої брати? Я хочу. Послати тебе до них, той відповів: Ось я. Ми бачимо, Йосиф, він рухався впевнено до свого предназначення. І риса, яка в нього була, і яким він був перед Богом, яким він був перед людьми, він був слухняним. Перше всього, дорогі брати і сестри, дорогі друже, кожному із нас повинно. Потрібно проявляти слухняність. Нам потрібно слухатись Бога. Те, що буде Бог говорити нам, написано в діяні третя глава, Мойсей провіщав батькам, що Господь Бог ваш підійме вам пророка з братів ваших, як мене. Його слухайте у всьому, що тільки скаже вам, мається на увазі Ісус Христос. Тобто Біблія говорить, ми повинні бути послушні Христу. І хтось каже, о, я так і знав, я послушний Богу всьому. Звичайно, не тільки люди, не, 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 можливо, не всім людям, але Богу, я точно послушний. Але Біблія говорить, що послуг Богу також вимірується через, через послуг тієї влади, яку Бог поставив над нами. І що торкається дітей особливо, то це повинен бути послуг батькам. Написано в притчі 23, 22 вірш слухай свого батька, бо він тебе породив. І не зневажай матері своєї, навіть якщо вона в похилому віці. Також Біблія говорить про те, що повинен, повинно бути для, е, в нас послух нашим духовним батькам і наставникам. Євреям 13, глава 17 вірш написано: слухайтесь ваших наставників і підкоряйтесь їм, тому що вони дбають про ваші душі, оскільки мають дати звіт в церкві спасіння. Ви розумієте, що ми даємо звіт для спасених людей. Це торкається якраз нас. Хай же вони роблять це з радістю, а не із зітханням. Адже для вас це не корисно. Ви знаєте, що послуг це дуже часто непросто і нелегко. Ніхто не може із наставників... А я так вірю, що наставники, які Бог поставив над нами, вони хочуть нас навчити, вони хочуть нас повести. Вони хочуть, щоб ми отримали благодать від Бога. Вони хочуть, щоб ми росли. Вони хочуть, щоб ми е, дійсно зрозуміли, хто ми в Господі, але вони не можуть нас заставити слухатись. Коли ще батько, якщо ми малі діти, він може якось, можливо, заставити нас. Я пам'ятаю, що я, можливо, навіть не один раз отримував ремінцем від свого батька, От, в нас не було шансу, наприклад, не ходити в церкву. От, нас учили, послуху. І ви знаєте, я дуже вдячний своїм батькам, що вони навчили нас поважати їх, батьків, поважати Бога. І служити Богу. Батьки практично навчили нас основам. Але що торкається духовних батьків і духовних наставників, дуже часто це наше рішення і наш вибір. Бог якраз, розумієте, коли ми хочемо пізнати своє предназначення, щось велике зробити для Бога, то перше, що нам потрібно, це рішення, що ми будемо. Посусті нашим наставникам і нашим духовним батькам, бо Бог не зможе нас повести, Бог не зможе нас благословити. Якраз Бог і провів Йосифа через це. Ви знаєте, я думаю, що Йосифу було не просто піти до батьків, можливо, він вже відчував настрій своїх братів. І послухайте, у Якова було багато рабів. Він міг послати, просто якщо передати їсти своїм батькам, він міг послати рабів своїх, не рискуючи судьбою сина. Йосиф, можливо, знав уже настрій братів, що може щось бути неладне, може бути щось погане, але в нього нічі, ні тіні сумніву або возраження. Скажіть на українській мові. Заперечення не було батька. Він сказав: ось я, тату, я піду і зроблю все, то, що ти сказав, бо це така твоя воля. Я б хотів би. Щоб ми знали, Бог хоче через нас зробити дуже велике, дорогі брати і сестра. Але для Бога важливо, Бог дивиться на тебе і на мене, наскільки ми покірні нашим наставникам, яке у нас рішення? Чи це наше рішення, чи ми у цьому знаходимось? І ми бачимо, що дуже багато мужів в Біблії, якраз вони досягли свого призначення іменно через послуг. Авраам був покірний Богу. Практично кожен, хто зробив щось велике для Бога, він був покірний своїм духовним наставникам і Богу. Це ми бачимо ясно. Якщо ми, наприклад, візьмемо Сау, Саула, то Саул він не повністю був покірним Богу і своїм наставникам. І він загубив своє призначення. Тому що якщо ми читаємо про Саула, то написано, що Бог предназначив спасти Ізраїля через Саула з самого початку. Але так, як Бог предоставив йому екзамен, а він не пройшов, він не здав, він, якби не повністю був покірний. Він проявляв при цій покірності якесь лукавство, якісь свої цілі. У нього не було так, як Віоз Йосифа. Він і чуть-чуть Богу, і чуть-чуть собі, і начебто послухав, і начебто не зовсім. А Бог любить. Для того щоб нас використати, Богу потрібно, щоб ми були повністю покірні без всякого лукавства. Тоді Бог точно нас поведе, бо Богу саме перше потрібно, щоб ми були покірні. Ми читаємо про Ісуса Христа. Написано, що Він смирився, він був повністю покірний абсолютно у всьому. І воля Божа могла здійснитись через Ісуса Христа. Друге, що нам потрібно для того, щоб виграти велику битву на шляху до великого чи це навчитись переносити випробовування. Все це в нас буде. Все це в нас буде в житті. Буття 37.24 написано, схопили його укинули до ями. Це був породній колодязь, в якому не було води. І далі ми читаємо, що брати витягли з його цієї ями. І продали за 20 срібняків, Осів попав в рабство. І знаєте, випробовування, які ми повинні нести, а як знати, чи ми їх переносимо? Кожен із нас переносить якісь випробування. Ну як знати, чи, їх, чи ми їх, чи ми здаємо ці екзамени, чи ми виходимо переможцями, коли приходять випробування? В Якова, перша голова, другий вірш, написано. Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробовування. Для того, щоб зрозуміти, чи ми здаємо екзамен в випробуваннях, ми повинні побачити, якби сьогодні ми робимо такий духовний рентген, чи от, виходить в нас з радістю проходити випробування? Скажіть, будь ласка, ну, не піднімайте руки. А в кого виходить? З радістю? Переносити випробування, коли приходить біда, біль, проблеми. Як один брат сказав, слава Богу, мене обокрали. Я не знаю, чи ви зможете таке сказати. А Іосиф, він радувався, коли він попав в ці випробування? 42 голова. Написано: Брати згадують кого... і кажуть, він плакав, благаючи нас. І плакав. і вплакав. І ви знаєте, я думаю, що коли трапляється в нашому е, житті якась біда, якесь горе, то поплакати нормально, а іноді і необхідно. Ви не можете сказати людині, в якій померла близька людина, ти повинен радуватись. Це буде глупо. Але питання в тому, що якщо людина в цьому сумі застряне, то це для неї то Це для неї перетвориться в велико, великою проблемою. Розумієте? Питання не в тому, чи моментально, коли приходить якась біль, наша реакція на цю біль може бути якась навіть сльози, проблеми, бо це біль. Питання: що ти зробиш з цим далі? Ось що нас учить Петро. Перша Перше пісня Петра, голова, перше Петра, перша, голова, вірш, написано. Цьому радійте, посумувавши трохи, якщо треба, від різних спокус або від різних випробовувань має, мається на увазі. Апостол Петро нас учить, що посумувавши трохи, трохи посумувавши. Далі що? Радійте. А як знати, що Йосиф навчився радіти? Знаєте, я вірю, що Йосиф навчився радіти абсолютно в усіх випробуваннях, тому що куди б він не попав, він був успішний. А людина зломана, людина, яка в депресії, людина, яка в обідах, людина, яка не змогла когось простити, людина, яка не могла від чогось відірватись, вона не буде успішною ні в служінні, ні в житті. Ми бачимо, що Йосиф все-таки навчився радуватись, тому що він скрізь куди б не попадав, він був успішний. Мойсей. Він теж був успішний. Але ми читаємо, що він навчився теж радуватись. Павло в темниці. Чому він зміг радуватись? Пам'ятаєте, він навіть співав в темниці, коли з силою вони попали туди. Бо він рухався до цілі. Ще одна важлива деталь. Ти зможеш переносити випробовування, якщо ти будеш знати, що ти рухаєшся до цілі. Апостолу Павлу, в принципі, не було коли довго плакати чи стогнати там в темниці. Розумієте? Його чекали великі справи. Він не знав, що Бог може зробити. Він не знав, як Бог його може витягнути з цієї темниці. Але він знав, що у Бога для нього є великі справи. Тому він поспішив. Порадуватись, подякувати Бога. І при цьому рухнули кайдани. І він знову зміг продовжувати, щоб рухатись до великої справи. Третє, що переніс Йосиф, і що, я так думаю, сьогодні переслідує дуже багатьох людей, це навчитись переносити спокуси. Буття 39, 7 і 12. Ось що написано про Йосифа. Так сталося, що після всіх цих подій дружина його господаря, господаря кинула оком на Йосипа і сказала Переспи зі мною. І в 12 му вірші. Вона його схопила за одяг, наполягаючи лягай зі мною. Він же, залишивши одяг в її руках, утік і вибіг на двір. Я назвав цей пункт дуже просто: «Роби Ноги, коли приходять спокуси. 1 Коринтянам, 10 глава 14 вірш написано. Тому, мої улюблені, втікайте від служіння ідолам. 1 Тимофію 6:11. Але ти, о Божа людина, утікай від такого. Мається перед цим на увазі пожадливості і похоті. Друге Тимофію 2, 22. Від юнацьких пожадливостей утікай. 1 Коринтянам 6,18. Утікайте від розпусти. Російське е, слово там стоїть блуда. Тобто, коли приходять спокуси, найкращий вірний способ, е, залишити, е, зберегти перемогу, це роби ноги. Навчиться втікати. В притчі 7 голова описано про юнака, який. Е, недосвідчений, написано, облука в сутінках, вечірньої порив, е, е, на стані темряви, чорної ночі. І на зустріч йому вийшла Повія. Е, е, і знаєте, далі написано про його падіння, про те, що він все таки не витримав і впав цей молодий хлопець. Я хотів би для нас дати поради. Позвольте, диявол сьогодні сексуальні спокуси. Або через такі спокуси розпусти, практично випробовує кожного. І багато служителів іменно не витримали спокус, маючи велике предназначення від Бога, упали. Через спокуси не дійшли. Бог міг через них зробити багато справ, багато б спасених людей було. Можливо, багато церков би відкрилося, але ці люди не пройшли спокуси. Вони не втримались і хочу для нас дати багато е, деякі поради для того, щоб нам переходити спокуси. Не броди там, де спокуси. Бо цей молодий недосвідчений написано: Блукав в суттінках, блукав. Е, просто в інтернеті сижу, клацаю, просто граю якісь ігри, просто брожу по вулиці, просто хожу. Яка в мене ціль? Ну, звичайно, не іналізувати. Я просто хожу. І я так віддихаю. І я хотів би сказати, що дійсно нам потрібно мати ціль. Один брат пастор розказав історію, яка була в його церкві. Я сам особисто чув це, як він розказував. Він говорить, до мене прийшов член церкви і говорить: пастор, я хочу повінчатись. Говорить: ну в якому, з якого вона міста? Твоя наречена, ми знімаємо квартиру. В смислі? Чотирикімнатну? Ні однокімнатну. В смислі, говорить, ти спиш на кухні, вона в кімнаті якось уже. Ні, ні, пастор, не переживайте, все нормально, ми спимо валітом. Ну, нічого такого, не подумайте, пастор, клянусь, нічого такого між нами не було, і будь-не може. Через Місяць приходить пастор чудо, вона забеременіла. Ви знаєте, на якому етапі ми не були, нам потрібно навчитись тікати від спокус. Дуже часто це єдиний вихід для нас, для того, щоб устояти, для того, щоб не застряти, щоб диявол не збив нас. Четверте, що е е нам потрібно навчитись переходити, якщо. Ми рухаємося до великої боротьби, це пустеля. Навчитись проходити пустелю. Наприклад, Йосифа я хотів би сьогодні розглянути. Буття 39.20 написано: Взявши Йосифа, господар укинув його до в'язниці. Там, де утримували в'язнів царя. Таким чином Йосиф. Опинився у в'язниці. Я думаю, що ви читали цю історію, я не можу її всю прочитати, ви знаєте, що Йосиф абсолютно нічого заслуженого, щоб йому попасти в цю темницю не зробив. Скільки часу там був Йосиф? Я не знаю, ну, можливо, років 10. Представте собі. Пустиня, коли ти, можливо, відчуваєш, що за тебе забув Бог, від тебе відвернулися люди. Можливо, тебе друзі залишили, можливо, в служінні у тебе щось не виходить. І тебе таке відчя, і, можливо, якісь довгі часи. Це пустиня, це просто пустиня, це самі страшні часи, це коли приходять душевні болі, вони більше, ніж фізичні. Тобі диявол, можливо, шепче, хоча ти не розумієш, що це диявол, просто якісь думки. Ти нікому не потрібен. Пастор тебе забув, доживай свій вік так, приходь на служіння з запізненням, уходь раніше, щоб тебе нічого ніхто не спитав. З тобою посправ... несправедливо поступили, Бог тебе забув, людям ти не потрібен, ти нікому не потрібен і так далі. І це може продовжуватись роками. Хтось падає в цій пустині. Ми читаємо ізраїльський народ, який йшов по пустині. Вони попадали майже всі. Але я хотів би звернути увагу на одну людину, на Мойсея. Він не впав. А чому Мойсей не впав? Написано, він був твердий і не похитався в євреям 11 глава написано в пустелі. Чому? Бо він споглядав на воздаяння. А яке воздаяння Бог дав Мойсею? Бог дав слово, що Він доведе їх до обіцяної землі. І ви знаєте, що ізраїльський народ, він практично в цих е, е, пустелі, практично він дивився на пустелю, він дивився під ноги. Мойсей же, він мріяв. Думав про воздаяння, куди ж Бог веде, яка та земля прекрасна буде. Що ж там буде? Пам'ятаєте, коли вже Бог йому сказав, що він не попаде прямо, прямо біля обітованої землі, то він так просив Бога, дозволь мені хоча б поглянути на цю землю. Дозволь мені хоча б подивитись. А знаєте чому? Бо це горіло постійно в Моїсеї, він рухався, він жив цим практично, тим предназначенням, яке Бог йому дав, він жив. Тому я хотів би, щоб. Ми учились у мужів Божих, ми повинні пам'ятати те, що Бог нам подарував, що Бог зробить через нас, і йти до цієї обіцяної землі, і це допоможе нам пройти любі випробування. Останнє, Останнє що я хотів би глянути, наприклад, Йосифа, це чаша. 44 глава, 2 вірш написано, в мішок наймолодшого зверху поклади мою чашу, срібну чашу, разом з грошима за його пшеницю. Той зробив все за наказом Йосифа. Чаша Йосифа, яку він положив своїм братам, коли вже він був правителем, коли фараон його підняв, коли він вже пройшов всі ці трудності, коли він. Ці всі перепони, все-таки все пройшов. Він положив братам, коли він побачив, що брати прийшли, поклонили, все збулось. Він великий Іосиф. Брати прийшли, йому поклонились, вони просять у нього хліба. І ви знаєте. Практично Юсиф, хоча він так жорсткувато, начебто поступав до своїх братів, серце його плавилось. Наприклад, написано, він виходив в кімнату і виплакувався там, бо це були його рідні брати, яких він довго чекав. Можливо, він знав, що одного разу вони прийдуть до нього. І ми читаємо, що він положив чашу, мішок одному брату, положив чашу. Це не просто був залог. Я так вірю. Це як відкриття, що це було і нагадування за всіма благословіннями, які чекали братів, стояла велика плата. Якщо ти хочеш, щоб Бог щось зробив через тебе, по відношенню, можливо, інших людей. Потрібно, щоб хтось заплатив. Потрібна якась плата. Якщо ми хочемо результату перемоги, виривати людей з лап диявола, перемогти в великій битві, повин, потрібна ціна. Чаша Йосип положив чашу. Бо чаша це не просто посудина, чаша це ціна. Можливо, він і нагадав десь братам своїм за всі ті благословення. За все те, за той хліб, який ви маєте, не просто за хліб, за те нове життя без голоду, яке ви маєте, заплачена моя ціна, мої трудності, тюрма, рабство, побої, страждання, сльози, піт, кров. Я пройшов, я не здався, тепер ціле сімейство отримало величезне, величезне Ласовіння. Ви знаєте, чаша для нас, можливо, вона зовсім не така, як в Йосифа. Але кожен із нас повинен заплатити свою чашу. Я хотів би мати молитву і хотів би ще один приклад сказати. Хотів би ще нагадати, як нам все-таки виконати своє предназначення? Як не зупинитись, як не здатись, як виграти це? Нам потрібен послух, дорогі брати і сестра, нам потрібно бути найперше, саме перше, нам потрібно бути покірними. Друге, це як ось я сказав Іосиф, Ось я. Друге, нам потрібно навчитись переносити випробування з радістю. Навіть якщо тебе зустріла біль, ти все-таки повинен пройти це випробовування з радістю. Запам'ятайте, Петро сам учив нас, що, можливо, потуживши трохи, трохи там є слово. Радійте, коли приходять випробовування. Радійте, бо Бог вас закаляє для великої справи і Бог готовить вас до чогось великого і зробить щось велике, якщо ви не здатесь. Третє. Коли приходять спокуси, дорогі брати, особливо молодь, роби ноги і не броди там, де не потрібно. Не броди є таке слово, я не знаю. Знаєте ви таке слово, бродити чи ні? Бродити це просто без цілі шататись, не шатайся в інтернеті просто без діла, не шатайся по вулицях просто без діла. Бо наткнешся на спокуси. А Бог хоче, щоб ти був переможцем. Тому якщо навіть диявол підставить тобі перед твоїми очима якісь спокуси, і хтось схватить тебе за одежу, тікай роби ноги. Іноді це єдиний спосіб. Четверте, можливо, саме важке. дивись на слово. Ви знаєте, я був в пустині не один рік. Я плакав, я говорив, Бог ти забув мене. Друзі мене оставили. Всі мене забули. І до тебе я кличу, а небо немов мідне. Ти не чуєш мене Бог, я тобі потрібний чи не потрібний. І одного разу, коли я плакав, Бог нагадав мені: подивись на слово, яке я дав тобі 10 років назад. Я відкрив зошит і почав читати. І я прочитав, де Бог мені проговорив. Я поведу под тебе по тому шляху, якому тобі потрібно йти. І любі труднощі, яке тебе зустрінуть, я дам тобі силу пройти. Ти побудуєш храм, ти зробиш ту роботу, яку я назначив через тебе. Я встав, витер сльози і почав далі боротися, далі служити Богу, далі щось робити для Бога. Я відчув слово, руку Божу, що Бог веде мене за руку. Бог особливо хоче тебе благословити. Для нього важливо не просто, щоб ти отримав благословення від Нього. Для нього важливо, а що ж ти зробиш для нього. Я хотів би нагадати про самий головний приклад. Ісус Христос. Ісус Христос, перед тим, як Він пішов вже на хрест, щоб дійти до своєї самої великої цілі, пройшовши величезну боротьбу, зібрав своїх друзів. Узяв чашу і сказав, ця чаша, віддавши подяку, ця чаша це є плата за всі гріхи і за всі проблеми всіх людей, за ваші, в тому числі. Я сподякую дякую Бога за мою чашу. Пийте з нею всі, або прийміть цю плату мою. І ви будете вільні. І ви зробите величезну роботу. Тому що не тільки я п'ю чашу. Кожен із вас вип'є свою чашу. Але ви зробите для мене дуже багато. Я хотів би, щоб ми встали. Христос боровся великою битвою, пройшовши все. Він став для нас самим кращим прикладом. І він не здався, і він не зупинився. І знаєте, що написано в Біблії? Він може допомогти кожному із нас, хто непохитно тримається у своєму предназначенні, так євреям написано. Він може, а я скажу, він хоче допомогти кожному із нас хто непохитно тримається свого предназначення. Тому я хотів би, щоб ми сьогодні подякували такого Ісуса і попросили сили у нього, щоб ми могли подумати дійсно, на якому я шляху, на якому я етапі чи рухаюся до свого призначення. Давайте звершимо цю молитву. Господь Бог. Сьогодні ми дякуємо Тебе за цей час. Який ти даєш на Україні? Є трудності, є сльози, є біль на Україні, але все таки ти не забрав від нас свого предназначення. Ми повинні зіграти в цьому свою величезну роль для того, щоб послужити людям, які не знають тебе, які не мають спасіння, які, можливо, далеко від тебе. Ти нас покликав, ти заплатив за нас величезну чину, ти заплатив за нас величезну чашу. І ми згадуємо про це. Але я прошу тебе, допоможи кожному із нас згадати, що ми повинні стати продовжувачами тої великої справи, яку ти почав на цій землі. Допоможи кожному із нас. Пригадати своє призначення, яке ти вже відкривав через Слово, або попросити, щоб ти відкрив, можливо, хтось ще сумнівається. І я прошу тебе, утверди, Господи, для кожного з нас, щоб ми могли зробити велику справу, перемігши у цій великій боротьбі, ставши переможцями, і, Господи, радуватись там в небесах разом із святими мужами. Що ми не відступили, що ми не здались, що ми перемогли, що ми привели до тебе багато спасенних. Наш великий Бог вдячний тобі за все, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.